Маєскову літо. Я підходжу, так, ну, якби глажу, і вона якось так ближче до мене. Тобто все рівно вона відчуває якесь безпокійство під час тривоги, так? Так, да, звичайно. Красилівчанин Денис розповідає лікарю ветеринарної медицини Миколі Яценкові про реакцію свого домашнього улюбленця Цезаря, тримісячного щеняти породи коргі, на сигнал повітряної тривоги. Чоловік каже, цуценя заспокоюється біля нього і звикає до гучних звуків. Сигнал про небезпеку може викликати в собаки стрес, говорить ветеринар, і як наслідок – хворобу. Якщо це тварина уже у віці 10-12 років, це можуть бути загострюватися якісь хронічні проблеми там із підшлунковою залозою, можуть бути хронічні проблеми із ендокринними ендокринопатіями, тобто там цукровий діабет або там діабетичний кацидоз. До Хмельницької міської ветлікарні, зі слів Миколи Яценка, постійно звертаються власники собак з проявами стресу від звуків вибухів чи повітряної тривоги. Каже, головна ознака – зміна в поведінці улюбленця. Людина приходить, власник, додому, тварина має зустрічати його на цьому, тут він пригнічений. Раніше ви гуляли з ним 1 кілометр і все було добре. Зараз тварина виходить з двору, він боїться шороху якогось, він реагує. Раніше він був контактний до тварин, зараз він реагує не так уже до тварин. Він або агресивність проявляє, або апатію. І це вже такі перші дзвінки, на які потрібно звернути увагу. Інспекторка кінологічного центру Головного управління Нацполіції в області Інна Герасімова говорить, що робити, коли сигнал повітряної тривоги застав собаку під час прогулянки. Якщо почалась повітряна тривога і собака хвилюється, їй потрібно дати її улюблену іграшку, пристегнути на повідець та спробувати її заспокоїти, погладити її, максимально намагатися відволікати від цього звуку. Підопічний кінологині, однорічний Ірбі з породи бельгійська вівчарка Малінуа, гучні звуки сприймає спокійно, навчався цьому змалечку разом з іншими службовими собаками, розповіла кінологиня. Загалом, каже, домашні тварини гостро реагують на неприродній звук. Говорить, як поводитися з домашнім улюбленцем під час тривоги в приміщенні. В жодному разі не потрібно собаку прив'язувати і залишати, тому що вона за рахунок стресу буде намагатися втекти і може себе задушити. Після оголошення сигналу про небезпеку, каже Інна Герасімова, необхідно перебувати з собакою в безпечному місці. Брати тварини з собою до захисних споруд не можна. Відповідно до вимог Міністерства внутрішніх справ 2018 року, каже виконавча директорка громадської організації «Подільська правова ліга» адвокатка Анастасія Площинська. Із її слів, у цьому відомстві планують зміни. Вони розробили зміни до наказу, яким все ж таки, ну, як згідно з їх офіційної позиції, планують скасувати таку заборону стосовно перебування тварин в укритті. Поки заборона перебування з тваринами в укритті не скасована, каже Анастасія Площинська, людям варто насамперед керуватися здоровим глуздом. Люди, особливо які знаходяться в такому вразливому статусі, це малолітні, люди з інвалідністю, можуть бути люди похилого віку і саме особи, які не допускають таких людей в укриття саме з твариною чи без тварини, керуючись виключно вимогами, вони дійсно можуть понести відповідальність. Це відповідальність за залишення в небезпеці, каже Анастасія Площинська. Із її слів, за допуском тварин в укриття йдуть вимоги до них, зокрема, наявність щеплення і тривожної валізки. Що в ній має бути, розповіла кінологиня Інна Герасімова. Обов'язково потрібно, щоб була їжа, водичка, мисочка, з якою можна буде її напоїти, улюблена іграшка, амуніція, це повідець, нашийник, може бути шлія та аптечка. Також, каже кінологиня, туди варто покласти гігієнічні пелюшки або пакети. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.